Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр» в ефірі «Тема». А сьогодні ми працюємо для вас у прямому ефірі, тому долучайтесь до нашої розмови. Телефони можете бачити на своїх екранах. А тема сьогоднішньої передачі – стимулююче регулювання тарифів. А стимулююче регулювання – це система тарифоутворення, на яку з 1 жовтня має перейти 20 українських енергокомпаній. Цей перехід уже декілька разів відкладався, але однозначно відбудеться. Чого чекати, як енергопостачальникам, так і споживачам, дізнаємося сьогодні у цій студії. Отож, вітайте нашого гостя, пан Олег Іванович Козачук, виконуючий обов'язки генерального директора ПАТ «Хмельницькобленерго». Доброго дня! Доброго дня! Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І давайте почнемо одразу ж ближче до теми. Що ж таке стимулююче регулювання тарифів і чому воно зараз потрібно Хмельниччині і нашій країні загалом? Дякую за запитання. Це дуже правильне запитання. В чому суть цього стимулюючого тарифоутворення? Взагалі, це система тарифоутворення, яка спонукає або стимулює всі сторони процесу до більш ефективного управління і, відповідно, до більш гарних результатів діяльності. І, відповідно, якщо ефективніша діяльність, то рано чи пізно тарифи починають знижатися. Тому ця система тарифоутворення фактично діє в більшості розвинутих країн світу, показала свою економічну доцільність і, відповідно, вона планується до впровадження в Україні. В Україні динаміка настільки висока, що ситуація змінюється фактично кожен день. За 2 години до ефіру я взнав, що, на жаль, знов переноситься введення стимулюючого тарифоутворення з 1 жовтня на 1 січня 2018 року. І, відповідно, всі заходи, які планувалися до 1 жовтня, будуть перенесені в часі і будуть вже впроваджуватися з 1 січня 2018 року. А чому так? Чому знов перенесли? Чого нам бракує? Якраз по цьому поводу в четвер, о 14-й годині, буде в Національній комісії регулювання ринків енергетики і ринку комунальних послуг нарада. І я думаю, що основна причина полягає в тому, щоб з нового року уже не тільки 20 енергопостачальних компаній перейшли на стимулюючі тарифоутворення, а всі енергокомпанії України одночасно з нового бюджетного року, з нового інвестиційного року перейшли на стимулюючі тарифоутворення, і країна таким чином опинилася вже в нових умовах з нового року. Всі українці одночасно. Так. Розкажіть тоді докладніше, з яким тарифом ми зараз, з яким живемо і яким користуємося, і які відмінності з тими тарифами, які чекають у нас з 1 січня? Основна відмінність – це якраз стимулювання на ефективність. Зараз у нас діє система тарифоутворення, яка називається «Затрати плюс», або англійською мовою «Cost Plus». В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що кожен природній монополіст, який регулюється і який ліцензується національним регулятором, в даному випадку НКРЕКП, він закладає і захищає свою структуру тарифів. Він туди включає всі витрати. Витрати на зарплату, на паливо, на матеріали, на ремонти, на податки. І в кінці кінців є якась величина, вона погоджується в усіх органах, центральних органах виконавчої влади і в Національній комісії, і затверджується. Виходить постанова, якою затверджується структура цих тарифів. Далі основна задача всіх монополістів – витратити ту кількість грошей, яка закладена в тариф, і ніякого ефекту і стимулу для того, щоб економити і менше витрачати на всі заходи, немає. Тобто, наприклад, якщо вам затвердили тариф 100 одиниць, ви їх маєте на протязі року витратити цих 100 одиниць. Якщо ви
витратити, ну, більше ви витратити не можете. Якщо ви витратили менше, то вам на наступний рік цю різницю знімуть з тарифу. Ну, наприклад, затверджено 100, ви витратили 90, то 10 цих одиниць вам потім на наступний рік вже буде не 100 заплановано в тарифі, а 90. Відповідно, кожен монополіст, а монополісти, я маю на увазі, вони дійсно природні, кожен монополіст – це і обленерго, це і водоканали, це і теплокомуненерго. Всі постачальники, всі надавачі послуг регулюються якраз по схожим правилам і по цій самій системі тарифоутворення. В чому, якби, економічний сенс? Вони оте, що їм затвердили, плюс завжди є і багато, і громадськість, і правоохоронні органи. Завжди ви, напевно, що чули питання. От в тариф вставляють все, що тільки можна. І це дійсно так і є. І більше того, і монополіст зацікавлений витратити. Якщо затвердили 100, він має витратити 100. Він не зацікавлений удосконалювати свою діяльність, щоб працювати більш ефективно і потратити не 100, наприклад, а 80. А оцю різницю знов реінвестувати, наприклад, в розвиток тих самих мереж, інфраструктури і так далі. Що відбувається при стимулюючому тарифоутворенні? Є економічний сенс кожному підприємству, надавачу послуг більш ефективно працювати. Наприклад, якщо при стимулюючому тарифоутворенні затвердили 100 одиниць, а підприємство спрацювало більш ефективно, виконало всі свої технічні, техніко-економічні показники і витратило 80, то ця різниця 100 мінус 80 – 20. Це вважається, що компанія спрацювала ефективно і воно залишається у розпорядженні компанії. І цих 20 одиниць, умовно, компанія може витратити чи на підвищення зарплати, чи на збільшення кількості об'ємів ремонтних, чи на капіталовкладення, інвестиції, нові об'єкти. І з кожним роком вона все більше і більше оптимізує свою діяльність, ефективніше працює і, відповідно, заробляє на тому, що вона ефективно працює. Плюс при стимулюючому тарифоутворенні з'являється дуже важлива річ – це тоді, коли зацікавлений власник або інвестор вкладати кошти в саме цей бізнес. Якщо ми говоримо сьогодні про енергопостачальні компанії, про обленерго, то всі ми знаємо, що дуже складна ситуація з інфраструктурою. І мало коштів вкладається, і стан, і знос його дуже високий. Відповідно, потрібні інвестиції, щоб модернізувати цю всю інфраструктуру. На сьогодні нікому не вигідно вкладати кошти, тому що немає механізму повернення цих коштів. При стимулюючому тарифоутворенні пропонується і буде впроваджено, що якщо власник вкладає власні кошти в модернізацію інфраструктури, тобто він будує нові лінії, він будує нові підстанції в випадку енергетичної компанії «Обленерго», він за кожну вкладену гривню отримує так звану ставку доходності або норму доходності. І по сьогоднішньому періоду, сьогодні, ну, на сьогоднішній день вона складає 12,5%. Пане Олеже, я вас переб'ю, ми до цього повернемося. У нас є телефонний дзвінок, глядач на зв'язку. Доброго дня. Алло, доброго дня. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу запитати на основі, чого знизили електричний котел трохи 600 кВт на місяць до 3000. Це так буде далі, чи перегляну? Зрозуміло питання? Дякую за запитання. На жаль, це не запитання до обленерго, тому що якраз оце значення встановлює Національна комісія регулювання ринку енергетики і ринку комунальних послуг. І поки що тенденцій до змін, ну, і обговорення якихось немає. Тобто, по моїй інформації, все має залишатись так, як на сьогоднішній день є. Дякую, пане Олег. Ми продовжуємо. Ми закінчили на ставці у 12,5%. З половиною відсотка. Так.
Тобто інвестор, вложивши кошти в свій бізнес, покращуючи стан цього бізнесу, тому що замість застарілих мереж, застарілих підстанцій, він отримує підстанції мережі зовсім нової якості. І він отримує цю ставку доходності, плюс він покращує свій бізнес, і відповідно цей бізнес починає ефективніше працювати і приносити йому більші доходи, в тому числі за рахунок цієї економії, як я навів приклад, між 100 і 80, оце 20, це теж заробіток бізнесу, який є на сьогоднішній день. І в даному випадку залучаються теж кошти не тільки споживачів і тарифу, а і залучаються кошти безпосередньо інвестора. Кошти інвестора – це інвестиції в країну, це інвестиції в економіку. Інвестиції – це роботи на ці інвестиції, це зайнятість населення, і це доходи наших громадян, і це покращення економічного стану як підприємства, так і окремо взятої людини, так і галузі, і економіки України в цілому. Ви так гарно розказали, тобто, в принципі, у стимулюючого регулювання тарифів є тільки переваги, недоліків немає. Ну, станом на сьогоднішній день, ви, напевно, що чуєте, іде дуже багато обговорень стосовно цієї системи тарифоутворення. Більшість країн світу, те, що я сказав на початку, вони дійсно вже перейшли і свої переваги ця система довела, і більшість країн працює на цій системі тарифоутворення. Але, як все в нашому житті, є і, я б так сказав, негативні сторони цієї системи. По-перше, на початковому етапі це, як правило, призводить до деякого підвищення тарифу для споживача, для кінцевого споживача. По-друге, завжди йде питання, дискусія, обговорення по саме величині цієї ставки. В різних країнах є різні величини цих ставок. Причому як є менші, як пропонується в Україні, є більші. Ще до нещодавно, там місяць назад, ця ставка мала бути, вона ділиться на стару, зараз розповім, оцінюється компанія. Все, що існує на сьогоднішній день, це називається стара база активів. От Хмельницькобленерго, всі існуючі мережі, підстанції, це називається оцінено, і це називається стара база активів. І є нова база активів, це коли вкладаються нові кошти в розвиток мереж, підстанцій і тому подібне. Так от, ще буквально місяць назад на нову базу активів була пропозиція 19%, на стару 5%. Чому? Тому що, ну, якби логіка підказує, що стара база активів створювалася ще в радянські часи, відповідно, це інфраструктура, яка, ну, вона зношена. Зношена, і відповідно, менше коштів на ній мають заробляти. А нова це безпосереднє капіталовкладення вже даних чи інвесторів, чи компанії, і відповідно, вона була вища. Але буквально місяць назад ця ставка була зрівнена, і вона зараз в проєкті з сьогодні рішення – це 12,5% як на стару, так і на нову базу активів. Отож, давайте підсумуємо, що ж ми отримуємо в принципі. От споживач, він зараз не розуміє, то виросте в нього платіжка, сума, яку він буде сплачувати 1 числа, чи не виросте, чи є в нас на Хмельниччині інвестор, чи немає. От так, більш конкретніше, чого нам чекати 1 січня зранку? Тут я, напевно, що почну з того, що нічого поганого, я думаю, не відбудеться. Чому? Тому що з 1 січня у нас при умові введення з 1 січня стимулюючого тарифоутворення буде затверджено і буде зрозуміло, тут я два слова хочу сказати по процедурі, тому що спеціально для того, щоб це не було заангажовано, завуальовано, прописана процедура, як має відбуватись перехід на це стимулююче тарифоутворення. І обов'язковою нормою є якраз інформування працівників, населення, громадськості, органів виконавчої влади. І за місяць оголошення має бути видане
Потім має бути проведено публічне обговорення інвестиційної програми, потім публічне обговорення самого тарифу. Після цього подається заявка в НКРЕКП про те, що компанія, підприємство хоче перейти на стимулюючі тарифоутворення, розглядається на відкритому слуханні Національної комісії і інвестиційна програма, і тариф, і відповідно після цього затверджується. Тобто на момент, коли воно буде затверджено, всі це і Нацкомісія в голові цього процесу, і підприємство, і працівники, і споживачі всі будуть знати, і яка сума закладена в тариф, і куди вона буде витрачатись. Тобто інвестиційна програма, які заходи, і кожен наш громадянин, кожен споживач області може зайти на сайті у нас побачити, куди ці кошти будуть витрачатись і в яких розмірах. Тому такої, нового чогось з 1 січня не відбудеться. До 1 січня вже, в принципі, все буде відомо. І структура тарифів, і інвестиційна програма. Я, напевно, що хотів би ще сказати про те, що важливо для споживачів області. Зараз на сайті Хмельницького обленерго у нас є два оголошення, воно зараз трансформується, про якраз публічні громадські обговорення інвестиційної програми, які відбудуться. На сайті ця вся інформація є, але 20 липня в приміщенні сервісного центру по Свободи 57/2 відбудуться якраз громадські слухання по обговоренню інвестиційної програми. Там було четвертий квартал 2017 року і на 2018 рік. Оскільки ми вже на початку передачі сказали, буде відмінено четвертий квартал, то це буде обговорення тільки проєкту інвестиційної програми на 2018 рік. І там всі наші споживачі можуть ознайомитися, які заходи туди включені, що вона собою уявляє. І відповідно з 27 липня, знову ж таки, там буде череда обговорень саме тарифу. І у нас згідно план графіка запрошується теж, ми декілька раз будемо збирати. Ми домовились з Українською спілкою промисловців-підприємців, ми домовились з обласною державною адміністрацією, щоб якомога більше пояснити і показати, що це таке і куди воно буде направлено. На сьогоднішній день завершили навчання всіх наших працівників Хмельницького обленерго. Хмельницького обленерго – це 3600 працівників. Якщо взяти членів їх родин, то це теж велика частина, велика когорта споживачів Хмельницького обленерго. І ми на ці навчання запрошували представників всіх, це було проведено в кожному районі електричних мереж, ми запрошували представників райдержадміністрації районних рад. І як підсумок буде обговорення інвестиційної програми 20 липня і саме тарифу починається обговорення з 27 липня. Цей графік є, він на нашому сайті, можна зайти подивитися і прийняти участь в цьому обговоренні. Попередньо єдине, що б я хотів попросити всіх споживачів, це якщо є бажання прийти, то вже йти подивитися, щоб були конкретні питання, конкретні зауваження, тому що, як кажу, інфраструктура у нас дуже стара і заходів дуже багато. Вони стосуються абсолютно всіх районів електричних мереж. І кожного цікавить, я думаю, більш конкретне питання, а що включено чи не включено в інвестиційну програму цього року. Дякую, пане Олеже. Отож, для всіх повторюю, що не будьте байдужими, підготуйтесь і долучайтесь до такої важливої місії, завдання, як обговорення тарифів, які ми будемо мати наступного року. А також я запрошую наших телеглядачів долучатись і до нашої розмови у цій студії. Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефони бачите на екранах, телефонуйте з вашими питаннями та емоціями. А ми продовжуємо. То ви так, пане Олег, і не сказали, інвестиції вже залучені на Хмельниччину чи ні?
На сьогоднішній день ще, оскільки не введена ця стимулююча система стимулюючого тарифоутворення, інвестицій ще ніяких не залучено. Це якраз прийняття і введення цієї системи є однією з передумов залучення цих інвестицій. Тому Хмельницькобленерго є однією з 5 енергопостачальних компаній, яка знаходиться в управлінні держави в особі Фонду державного майна України. І в структурі акціонерного капіталу Фонд державного майна володіє часткою 70,01% пакету акцій ПАТ «Хмельницькобленерго». І всі, напевно, що споживачі чули і знають, що компанія «Хмельницькобленерго» планується для і виставлена на приватизацію в 2017 році. Дякую, пане Олег. У нас є телефонний дзвінок. Слухач на лінії. Доброго дня. Алло, ми слухаємо вас. Ви в ефірі. Задавайте ваше питання. Добрий вечір. Дякуємо за ваше питання, за ваші... Добре, дякую дуже велике вам за питання і за ваші емоції. Зараз будемо намагатись відповісти. До речі, ми вже зачепили цю тему, що все ж таки тариф здорожчає. І експерти говорять про 15-20%. Скажіть, от і люди питають, все ж таки, яка ця різниця буде, наскільки ми отримаємо? Дякую за запитання. Відповідно, тут я, напевно, що хотів відповісти прямо, так як було задано запитання. Скоріш за все, дійсно, це буде здорожчання тарифу. Якраз наскільки, я ж сказав, що якраз буде обговорення, зараз йдуть остаточні розрахунки, їх на сьогоднішній день немає, і я не можу сказати, це буде 1,05%, чи 15%, чи 30%, тому що це залежить від багатьох факторів і від розрахункової цієї моделі. Але якраз уже на громадських обговореннях саме тарифів, не інвестиційної програми, а тарифів, буде чітке значення, чи це буде подорожчання, чи його не буде. Але скоріш за все, воно буде. Так. В будь-якому випадку люди не захотять, щоб здорожчувалося. Я це розумію, і це той якраз фактично єдиний негативний момент, який супроводжувався введення стимулюючого тарифоутворення в кожній країні. Але головне тут, щоб споживачі розуміли, це момент, який рано чи пізно нам потрібно як країні пережити. Чому? Тому що якщо не буде стимулюючого тарифоутворення, тарифи будуть рости нескінченно, поки країна не дійде до точки енергетичної бідності. І от якраз коли вона до цієї точки дійде, це буде розвал інфраструктури, і тоді не буде ні електроенергії, ні води, нічого. Я розумію емоції споживача, і я їх більше того, я підтримую. Чому? Тому що кожен ріст тарифів має мати зворотню медаль. Тобто, якщо підвищуються тарифи, що я отримую взамін? І має покращуватись і якість надання послуги, і, відповідно, це чим більше за кожне підвищення тарифу, я чітко маю знати, що я отримую. Так от, при існуючій системі, от тарифи, ви ж бачите, вони, на жаль, піднімаються вже четвертий рік, і це якраз та частина, яка без якої неможливо розвивати економіку. Чому? Тому що ми маємо платити стільки, скільки воно коштує. І якщо, наприклад, буханка хліба коштує там 8 гривень, то вона, відповідно, за неї платять 8 гривень.
Те, що стосується електричної енергії і до недавнього часу газу, ми, як жителі України, ми за це не платили в повному обсязі. І, на жаль, підвищення тарифів – це якраз доведення до цього економічно обґрунтованого рівня, щоб хоча б платити собівартість. Але розвитку при цьому ніякого немає. І цей ріст буде нескінченний. Тому що, як я вам зауважив на початку, цей ріст буде постійним. Тому що монополіст зацікавлений підвищувати тарифи, нічого не даючи взамін. Стимулюючи тарифоутворення якраз на першопочатковому етапі підвищує тариф, скоріш за все, але воно ставить чіткі критерії, що споживач отримує взамін, і потім ці тарифи можуть знижуватись і зменшуватись, якщо компанія буде працювати більш ефективно. І в цьому різниця, що при затрати плюс тарифи ростуть, інфраструктура розвалюється, при стимулюючому з'являється механізм покращення цієї інфраструктури і зменшення тарифів в майбутньому. Тобто ми можемо анонсувати, що на початок 2018 року ми будемо мати плюс тарифі, але це дає нам стабільність і можливість того, що він почне все ж таки падати. А якщо його не буде, то тариф до кінця там 2019 року ще може вирости один чи два рази, як це зазвичай стається. Абсолютно. І зацікавлені в даному випадку обленерго в тому, щоб починати працювати більш ефективно і від цього отримувати результат. І воно як сніжний ком. Чим більше ти ефективніше працюєш, тим нижче тариф. Плюс, враховуючи те, що ви знаєте, прийнята нова модель енергетичного ринку України, введення конкуренції, це теж буде сприяти, в тому числі, я думаю, зниження тарифу. І таких заходів досить багато. Але якщо ми сьогодні, там, чи з 1 січня, як ми сьогодні обговорюємо, 2018 року, не перейдемо, ми не будемо мати фактично ні самої послуги і товару у вигляді електричної енергії, і тарифи будуть рости неконтрольованого, і взамін ви нічого не будете отримувати. При стимулюючому ми будемо мати чітко знати, хто що має зробити, якість має покращитись, і це буде економічний стимул саме для покращення цієї ситуації. Пане Олег, а ті експерти, які в мережі голосно, скептично ставляться, в принципі, до стимулюючого регулювання тарифів і говорять про те, що все ж таки тарифи виростуть, але зазначають, що оскільки є досвід інших країн, то дійсно через 4-5-6 років це дасть свій результат і всі зможуть відчути, в принципі, полегшення. Як ви думаєте, у нашій країні скільки років потрібно на стійку реалізацію даної системи, щоб ми все ж таки всі відчули покращення, поліпшення і зниження тарифів? Я думаю, що покращення має споживач відчути вже після першого року переходу на стимулюючі тарифоутворення. Але для того, щоб досягти тих показників, як у розвинутих країнах, то це, по моїй оцінці, мінімум 1,5-2 регуляторних періоди. Тому що перший регуляторний період при введенні стимулюючого тарифоутворення складає 3 роки, тобто тариф затверджується на 3 роки, і другий, і всі наступні на 5 років. Тобто я думаю, щоб відчути уже реальні дії і результати цієї системи, в перший рік має споживач після року експлуатації відчути, але перейти, щоб до показників, тобто це десь 1,5-2 регуляторних періоди, тобто від року до 8 років, щоб вийти на ті показники, які в Європі. Я був нещодавно з візитом офіційної делегації України в Республіці Південна Корея, то у них є міжнародний показник, який характеризує якість електропостачання. Він називається САІДІ або тривалість перерв в електропостачанні. Так от, в Південній Кореї він складає 9,7 хвилини, тобто 10 хвилин. В Україні він сьогодні в середньому складає 600 хвилин. А в сільській місцевості він складає 1200-1300 хвилин. Втрати в електричних мережах Кореї, яка
споживає електричної енергії в 2,5 рази більше, ніж Україна, складають 3,7%. В Україні 11,7%. От вам різниця. Статистика. А яким чином держава буде здійснювати стимулювання поліпшення показників якості? От якраз одним з основних критеріїв введення стимулюючого тарифу утворення – це буде контроль показників оцих якостей міжнародних САІДІ і САІФІ. Тобто кількість і тривалість перерв в електропостачанні, вона вимірюється станом на сьогоднішній, на момент введення стимулюючого тарифу утворення, і потім контролюється кожен регуляторний період. І якщо відбувається покращення, то компанія за те, що вона покращила і працює ефективно, отримує відповідно ще більші можливості і кошти для подальшого покращення. Якщо ці показники САІДІ, САІФІ погіршуються, то відповідно компанія економічно наказується і вона цих коштів не отримає. Тобто вона зацікавлена покращувати ці показники, тому що це додатковий дохід для самої компанії. А як вона буде їх покращувати? Дуже просто. У нас насправді всі знають, що потрібно робити. Це автоматизація мереж, це заміна неефективного обладнання 70-х, 60-х років, заміна трансформаторів, заміна ліній, побудова і закільцовування мереж, це телемеханіка. І таких це заходи і по енергозбутові, і технічні. Тобто, що потрібно робити, уже давно відомо. Просто на сьогоднішній день на це немає коштів. І ніхто ці кошти просто так не знайде і не надасть. І якраз стимулюючи тарифоутворення для того і вводиться, щоб ці кошти були знайдені і щоб вони вкладались саме в покращення якості і надійності електропостачання. Але, в принципі, ці кошти ще потрібно знайти. Тобто, коли пройдуть обговорення, Хмельниччина в вашому обличчі буде працювати над тим, аби ще й сюди інвестиції прийшли, правильно? Да, тобто є дві частини. Да? Є частина тарифна, яка закладається в тариф, і от яку ми будемо обговорювати на громадських слуханнях. І є частина інвестиційна, тобто коли власник чи інвестор вкладає особисті кошти в розвиток інфраструктури і на цьому заробляє. Просто якось нелогічно виходить. Ми спочатку визначаємо, який в принципі тариф має би бути, а потім, а як нам цей тариф зробити, виходить, так? Поліпшенням там тим. Ці два питання не пов'язані. Те, що стосується тарифу, це вже вводиться і воно відповідно затверджується в постановою НКРЕКП в структурі тарифів. І є інвестиційна складова, яка, для прикладу, на сьогоднішній день власник Хмельницькобленерго – держава. Тому відповідно вкладати інвестиції держава, на жаль, на сьогоднішній день не може. А тому і виставлена на приватизацію енергетика. Відповідно, це дві паралельних лінії і дві можливості, які дає стимулюючі тарифоутворення. Дякую, пане Олег, за змістовну розмову. Дякую всім телеглядачам, які були сьогодні з нами. Я нагадаю, у цій студії в нас сьогодні був Олег Іванович Козачук, виконуючий обов'язки генерального директора ПАТ «Хмельницькобленерго». Вже скоро почнуться громадські обговорення, і від вашої думки, від вашого слова буде залежати те, які тарифи ми отримуємо на початку 2019 року. Тому не будьте байдужі, приймайте участь. А на сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. До наступних зустрічей.